Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім, хто налаштований на Суспільне, наші вітання. Вітаємо, друзі. Олександр Пашненко, Юлія Коробець. Продовжуємо цей тиждень разом з вами і з нашими гостями. З 15 до 21 серпня у Запоріжжі триває мистецький форум, який зібрав митців з різних сфер. Художників, письменників, музикантів, кінопродюсерів, акторів, лідерів думок і діячів креативних індустрій. Йдеться на сайті платформи «Спільних дій». Що таке бренд міста, як певний дизайн території впливає на їх розвиток, будемо дізнаватися сьогодні із нашим гостем. Долучайтесь, друзі, до нашої компанії zp.suspilne.media, наш офіційний сайт або до ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя». Друзі, у нас в гостях сьогодні Дмитро Буланов, керівник Дмитро Буланов Креатив Бюро, співавтор айдентик туристичного бренду України, автор проєктів туристичних брендів міста Запоріжжя, Скадовського району, міста Генічеська. Тощо, раді вітати в студії. Вітаю. Сьогодні вчора на арт-форумі ви говорили про роль дизайну в житті та бізнесі, брендинг міст. Тож, чим брендинг відрізняється від айдентики? Це гарне питання, тому що насправді це два інструменти, і вони сумісні між собою, але вони відрізняються тим, що брендинг – це те, що ми… Це наші враження, це емоції, це філософія. Це коли ми користуємось певним брендом і складаємо враження. Це називається, знаєте, як баба бабі сказала. Тобто, оте, що люди розповідають про якийсь бренд чи про місто, оце і є його брендом. І, звичайно, цим треба керувати. Тобто, треба для кожного, якщо ми говоримо про місто, треба знайти його найцікавіші особливості не тільки з точки зору містян, які в цьому живуть, а й з точки зору долучених експертів, які зможуть це дослідити, зробити якісь дослідження, аналітику якусь і створити стратегію по тому, на чому саме треба робити акценти. Ось, і оце фактично задача брендингу – створити зміст, саму філософію. А айдентика – це вже візуальна комунікація. Фактично можна сказати, що це коли ми запаковуємо існуючий зміст і філософію, наприклад, туристичні продукти, особливості у візуальну форму, у якої є, звичайно, це те, що про всі знають, логотип. Але логотип не є єдиним елементом, бо логотип – це всього там один невеличкий значок. А айдентика – це ціла візуальна система з кольорами, з шрифтами, з прикладами використання, з якимись певними правилами, які не можна порушувати, щоб не втрачалася цілісність і ідентичність бренду. Бо якщо кожна людина буде привносити свої якісь смаки, то це зробить бренд візуально таким розбитим на шматки. А треба, щоб був створений брендбук, це часто називають, такий керівництво з правилами по використанню, де, як правило, прописують і маркетингову стратегію, і бренд-філософію або бренд-платформу, і плюс показують, як правильно використовувати логотип, кольори, додаткову графіку і так далі. І от саме візуальне – це є айдентика. Тобто… Ось я хотів просто запитати, над чим складніше працювати – над брендингом чи айдентикою? Адже завдання трішки різне. Це справа різних спеціалістів. Наприклад, люди, які розроблюють стратегію для бренду, вони не дизайнери, да? І вони не можуть це візуалізувати, вони тільки можуть розказати про це, прописати це, продумати, як це буде працювати. А наша задача, фактично, ґрунтуючись на стратегії, на тій філософії, яка створена, придумати цьому візуальну форму. І ще це задача, якщо ми говоримо про місто, то це має бути візуальна мова, яка буде дотична до цього міста, щоб коли ти дивишся, воно якось асоціювалося чи налаштовувало на правильний
настрій і атмосферу. Якщо місто, наприклад, дуже старовинне, то там буде доречно і в айдентиці це якось показати. Це і шрифт може бути під старину, але бажано, щоб сучасний і читабельний. Це можуть бути якісь відсилки історичні, там в кольоровій гамі, наприклад. Да? Бо дуже важливо, якщо ця айдентика буде використовуватися в місті, там в показниках, табличках там різних, да? Десь там може якісь банери, то щоб вона гармонійно вписувалася. А може бути ціль навпаки, показати місто як щось індустріальне, сучасне, і щоб айдентика, можливо, виділялася дуже вигідно на тлі, так би мовити, сірого міста, чи навпаки додавала йому, так би мовити, фарби. Тобто брендинг без айдентики не можуть існувати? Не може, так, звичайно. На жаль, є випадки, коли створюється айдентика, сама візуальна форма, але не передує це тому, що створюється стратегія, без стратегії, так би мовити. І тоді це погано, тому що така айдентика, вона не приживеться. Тобто, ну, вона або буде десь на полиці лежати, або це буде просто медіа-новина, що ось там для міста створили логотип, потім там два тижні і всі про це забудуть, і все. Тому, ну, це окреме питання, можу одразу сказати. Важливо для брендингу міст, щоб на самому початку був створений турактив. А турактив – це організація, яка складається із представників влади, бізнесу, культури, мистецтва, ну, різних діячів, музеїв, ті, хто робить екскурсії, і вони мають об'єднатися в єдину, так би мовити, робочу групу, яка буде згенерує ці сенси, да, на базі яких буде створена стратегія. І вони потім з цим будуть працювати після того, як брендинг і айдентика будуть створені. От якщо цієї команди немає, то це марна справа фактично. Тому що якщо це просто там міський голова, вибачаюсь, вирішив проявити ініціативу, це зробили, а команди немає, то воно так і залишиться. От. Але якщо є команда, яка з цим буде далі жити і розвивати, вже без дизайнерів, без бренд-спеціалістів, от тоді це буде працювати. Ви зазначили, що для брендингу потрібна величезна команда спеціалістів. Це різні, я так розумію, спеціалісти. Чи входять туди історики? Якщо так, то це локальні історики, чи вже більш визнані на всій Україні? Угу. Ну, насправді тут треба розділяти послідовність процесу. Коли бренд тільки створюється, то історики доречні. Тому що вони можуть розказати про ті речі, про які навіть, наприклад, не написано в тій же там Вікіпедії умовно. Коли вже брендинг починає впроваджуватись, то краще, щоб з цим працювали піарники, маркетологи, люди з цих сфер, які знають, як в сучасному світі, в діджитал-світі, да, це впроваджувати так, щоб це спрацювало, щоб це було, ну, якось як рекламною кампанією, як, наприклад, це було там в 70-х «I love New York», тобто «I love New York», коли це був не тільки логотип оцей всім відомий, да, із сердечком, а це була рекламна кампанія фактично, яка мала на меті врятувати імідж великого міста, в якому були проблеми з криміналом в першу чергу, і люди, ну, мали тікати вже звідти. І от вони створили таку рекламну кампанію, до якої долучали і самих містян, і громаду. Наприклад, таксистам казали бути вічливими, коли ви когось підвозите, там, розкажіть щось. Ну, ось так. Якийсь музикант, не пам'ятаю, я написав пісню «I love New York». Да? І це була така масштабна штука, яка спрацювала і ще досі, ну, вже пройшло скільки, 50 років, досі ще це відомо. Це має бути масштабна кампанія. От тоді це спрацює, коли люди будуть об'єднуватись. І, звичайно, ну, останнє скажу, круто, щоб самі містяни виступали амбасадорами цього бренду, щоб... Я наведу приклад. В Одесі був такий запущений, так би мовити, як це називати, флешмоб, що людина там відпочиває в Турції і робить фотографію, на якій написано
тут добре, але в Одесі краще. І вони от просто так не зговорючись робили ці таблички, самі друкували і викладали це в соцмережі. І це підтримка, що ти любиш своє місто і при цьому і туристів зазиваєш, бо говориш, та, тут в Єгипті добре, але в Одесі краще. Як обираються знакові місця та асоціації для певних територій? Кожне місто, буквально кожне навіть там маленьке чи селище, має дуже велику і часто складну історію, яка ще переписувалася багато разів, да, і не всі факти є остаточними і виправданими. І тому мені подобається така думка, що брендинг міста – це не про минуле, а про майбутнє. Це про те, яким ми хочемо, щоб місто було в майбутньому для сучасних людей і для майбутніх людей. Тому на історії можна ґрунтуватися, якщо це доречно використовувати для тих же туристів. Наприклад, люди хочуть приїхати в Кам'янець-Подільськ, щоб подивитися на замок, да, на фортеці. Це не можна оминути, це є важливою частиною Кам'янця-Подільського. Тому є сенс якось в брендингу, в комунікації рекламній про це якось говорити. А, наприклад, місто може бути без старого міста, да, без історичних якихось там великої кількості будівель, але в ньому, наприклад, дуже багато спеціалістів в IT. І тоді можна його позиціонувати як місто там з IT-середовищем, де є умови для роботи і для життя, для айтішників. Да? І це одразу нас наштовхує на те, що ми майже не говоримо про історію, ми більше говоримо про щось сучасне. І брендинг може виглядати сучасно якось, навіть випереджувати, так би мовити, на пару кроків те, що модно зараз, да? І перейти там, ну, щоб це було там, ще могло жити років 5 і 10. Ну, якщо ми говоримо про і про айдентику як візуальну складову, і про брендинг, стратегію як змістовну складову. Що ви можете сказати про Запоріжжя? Яка у вас асоціація? Ну, мені легко відповісти на це питання, тому що в 2017 році наша команда була на Нацбюро спільно із Асоціацією індустрії гостинності України, працювали над створенням бренду міста Запоріжжя, саме міста, і це був туристичний бренд. Одразу хочу сказати, що є територіальний брендинг, да? Це така узагальнена назва. І він може бути як з напрямком в нашій концепції, яка називається «Сім шляхів до пригод». Сім – це сім напрямків туризму, один з яких, ну там є всі звичайні, такі як там природний, видовищний, сакральний, подієвий і так далі. І там є індустріальний. І от індустріальний – це фішка Запоріжжя, коли люди приїжджають і можуть отримати такий тур, екскурсію на завод, а це ж вражаюче подивитися, як все це робиться. Це, ну, просто так, ну, тобто це ціла подія, і вона є унікальна. Це стосовно турпродуктів. А в плані візуальної мови Запоріжжя, то ми надихалися саме конструктивізмом і авангардом, так мовити, того, що місто хоча і має велику історію і називалося Олександрівськ раніше, але от в сучасному вигляді, ну, як місто до нас, да, вже, ну, так бути, в якому ви живете, воно індустріальне і було збудовано в радянські часи, фактично під лінійку створено для того, щоб обслуговувати, ну, бути місцем, де зосереджується, так би мовити, працівничий клас, да, який все це, ну, для тих же заводів і для того ж Дніпрогес. І у вас був такий дослідник Юрій Баранік, в нього була своя галерея, він, на жаль, я дізнався пару, якщо не помиляюся, чи рік тому назад помер. І я читав його, він працював над концепцією того, щоб створити в Запоріжжі музей під відкритим небом, музей конструктивізму. І була така подія, як Запоріжжя Баухаус, так вона називалася. Бо фактично ті принципи, тези, які були закладалися в німецькій школі Баухаус, яка вплинула на весь дизайн і на світ загалом, вони і відбувалися і в радянські часи, і в нас. І от в Запоріжжі є, там є соцмістечко, є Дніпрогес, і багато всього. Такі справді архітектурні споруди, які є, ну, як музей. І була ідея створити, я так розумію, певний зв'язок між цими всіма об'єктами і такий, ну, так, тур
і квест. І от ми надихалися цією історією, бо ми зрозуміли, що Запоріжжя – це не про шаровари і козаки, бо коли ти виходиш з поїзда, ніяких козаків немає, треба їхати дуже довго, і тільки коли ти потрапляєш на Хортицю, отам є козаччина. А от те, що місто таке рівне, широке, довге, індустріальне, з таким масштабним Дніпрогесом, оце його візуальна мова. І тому ми використовували саме її в айдентиці. Звичайно, там кольорову гаму підібрали, оскільки тут туризм – це розважальний напрямок, то він і має бути таким позитивним, розважальним, ніби всі збираються на якусь вечірку там і так далі. Анджела цікавилася, то це більше про феншуй для міста? Феншуй? А в якому сенсі? Ну, напевно, для того, про те, що все має бути гармонійним, все має бути правильним, в правильному куточку розташоване і правильно описане. Ну, я про феншуй знаю дуже поверхово. Можу сказати, що, ну, дійсно, будь-яке місто, воно, ну, воно стає... Ну, так би мовити, в ньому хочеться жити, коли в ньому все гармонійно і правильно збудовано. З цієї точки зору так, треба, щоб і сама інфраструктура, і показники, там, різні таблички, навігація, і якісь місця для роботи, відпочинку, щоб все це було гармонійно зроблено. Мені, наприклад, не дуже подобається, знаєте, коли там в містах часто міста для відпочинку зосереджуються в центрі, і тому там забагато людей, а є окраїни міста, про які там говорять, там, ну, так, як у вас я чув, там, на Кічкас краще там не їхати, це в нас як в Києві Троєщина. Ну, це погано, бо треба, щоб воно всюди було потрошку і культурне середовище розширювалося, а не тільки базувалося в одному якомусь там центрі. У містах України, в тому числі і Запоріжжі, приймається програма «Код міста». Своїм ставленням до неї з нами поділилася архітекторка, членкиня громадських об'єднань та ініціативної групи, діяльність яких спрямована на захист об'єктів культурної спадщини, Катерина Кублицька. Прошу. Я часто проводжу приклад Запоріжжя, що затвердили цей код. Скажімо так, коли є правила, набагато простіше працювати. Ну, наприклад, для мене, для архітектора, коли в мене є правила, я чітко знаю, що в мене є обмежений якийсь шлях, тобто я можу робити у межах цього, і все зручно. Тобто не можна то, і в мене, ну, якесь рішення складається. Коли в тебе всі шляхи відкриті, то наступає хаос, ти не можеш сфокусуватися на вирішенні проблеми. У випадку з кодом міста, тобто, ну, це прекрасно, коли регламентуються вивіски, коли регламентуються кольори, розробляться така структура, що можливо зберегти айдентику міста, його особливі риси, і тобто, приїжджаючи до Запоріжжя, ти не будеш думати, ой, це схоже на таке місто, чи на якесь інше, коли вони дуже схожі один на одного, наприклад, коли по всіх містах є однакові банки, є однакові якісь мас-маркети, чи якісь там продовольчі магазини дуже великі. Тобто, ну, це може бути будь-де. Коли вже є такі якісь індивідуальні риси, це саме виділяє місто і дає змогу йому розвиватися. Ось така думка Катерини Кублицької, архітекторки, членкині громадських об'єднань та ініціативної групи, діяльність яких спрямована на захист об'єктів культурної спадщини щодо коду міста. У нас в гостях Дмитро Буланов, керівник Дмитро Буланов Креатив Бюро. Що скажете? Я підтримую, це правильна думка, і у вас є приклад неподалік, це місто Дніпро, в якому навіть є посада дизайнер міста, якщо я правильно, я може помиляюсь, може вона якось по-іншому називається, але отам саме слідкують, там пропрацьовуються ті ж самі, про які сказала Катерина, навігація, таблички з назвами вулиць, наприклад, якісь стели, на яких показники, де ти знаходишся, що знаходиться поруч, які допомагають як самим містянам орієнтуватися, так і гостям міста. І також це дійсно створює, ну, якщо ми говоримо навіть тільки про оці показники, таблички, навігацію, так, це вже створює айдентику. Бо будівлі різні, але от оці таблички в єдиному стилі створюють, да, вони наче об'єднують. І ти одразу, це ніби як, знаєте, охайно, коли ти взяв на столі і все поскладав, прибрав так. Чи може бренд навпаки нашкодити місту? Може, звичайно.
Можна, наприклад, створити брендинг, який буде доречний з точки зору якоїсь рекламної комунікації, там, в своїх там, кольорах, там, в графіці, але він зовсім не прийнятний для навігації, наприклад. Тому що навігація – це взагалі окрема сфера. І навіть коли ми створюємо айдентику для міст, то навігацію ми робимо лише невеличкий концепт в зачатку, але ми його не пропрацьовуємо. Коли місто нам говорить, ми готові робити навігацію, тоді ми долучаємо спеціалістів. Це, наприклад, є такі агенти змін з Києва, і вони дуже багато роблять для міста Києва, для метро, для також на вулиці і так далі, роблять показники, навігацію, але, на жаль, ще не на рівні, так би мовити, щоб це для всього міста було, це так осередками, десь пропрацьовано, а десь ні. Ось. І то ми б долучили б таких спеціалістів, бо для навігації треба робити дослідження. Це більш складна така робота. Наприклад, треба робити опитування в певних місцях. От сьогодні був виступ Олександра Колодько з агентів зміни. Він розповідав, що, наприклад, біля метро Контрактова площа вони задавали питання бабусям, які то торгують там різними речами, що вас запитують люди частіше всього. І от фактично вони їм розказали, що насправді люди шукають. А багато так буває, що створюють якийсь там показник, там, чи якийсь, не ґрунтуючись на усіх дослідженнях, що справді люди шукають. От це має відбуватися так. Тому так, може нашкодити, і це треба робити з спеціалістами в цьому напрямку. Іван зацікавився, чи може кожен район одної території, наприклад, міста або об'єднаної тергромади, мати свій бренд, свою айдентику, і при тому не псувати загального враження? Я думаю, що може. Але дійсно, наприклад, якщо якийсь район буде мати свою айдентику, то вона, якщо у міста є свій дизайн-код, то цей район має в першу чергу узгодити це із загальним кодом міста. І, наприклад, вони можуть додавати щось, не знаю, якісь елементи, які будуть їх виділяти як особливий район, чи, можливо, взагалі вони навігацію, наприклад, чіпати не будуть, а будуть робити якісь, не знаю, там і інші речі, ну, там будуть там брендувати, не знаю, там якийсь одяг робити, там ще щось. Взагалі це цікава ініціатива, тому що, мабуть, району буде простіше об'єднатися, ніж там цілому місту, чи, наприклад, там всій області. Залишається не так багато часу, то як же певний дизайн може вплинути на розвиток певних територій і, ну, і на економіку, зокрема? У нас хвилинка. Добре, я скажу в першу чергу про туризм. Містянам взагалі більше потрібно від міста, ніж туристам. Турист приїхав, відпочив і поїхав, йому тут не жити. Але коли багато туристів приїжджають в місто, то влада вже має і бізнес розвиватися, мають налаштовувати інфраструктуру, мають будувати, відбудовувати нарешті ті дороги, мають створювати місця для прогулянок, саджати сквери, так, ну, якесь це озеленення, будуються готелі, а з готелями кафе, а в кафе ходять не тільки туристи, а й самі містяни, нам же також приємно вийти там після роботи, чи перед, чи там під час десь попити каву, щось поїсти, випити. Ось. І тому туризм, він допомагає пришвидшити процес розвитку інфраструктури. Того, що, ну, буквально відбувається так, влада бачить, ага, от до нас можуть приїхати в наступному році така кількість туристів, ми отримати таку кількість коштів. Але щоб її отримати, треба зараз інвестувати, і через пару років це почне давати свої плоди. Ось. Плюс можуть з'являтися нові робочі місця. Там людина, якщо буде умова, ну, умови, да, то вона може відкрити свій ресторан, якусь галерею та будь-що, може буде продавати якісь там речі свої особливі, які будуть саме туристи купляти. Тому, друзі, ось. Тобто напряму ми так зрозуміли, що пов'язаний брендинг і айдентика із розвитком певних територій, головне правильно їх розробити. Про це говорив сьогодні Дмитро Буланов, керівник Дмитро Буланов Креатив Бюро. Ми ж на цьому будемо завершувати наш ефір. Олександр Пашненко, Юля Коробець. Зичимо вдалого дня. Залишайтеся суспільним. Ключові події, актуальні теми регіону.
Думки експертів. Відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».